Побудували медичний центр за 7 місяців з нуля. Розрахований на 66 пацієнтів. З них 6 місць в реанімаційному відділенні. Завідувач відділення розповідає журналістам про ті системи та технології, аналогів яким в місті немає. У нас є консоль, на якій знаходиться. Таких, я думаю, що нігде в області точно нету. Нічого подобного. Де знаходиться відсос? Система зжатого воздуха – це сучасна система, якої теж нігде в місті нету. Далі у нас підвод кислорода к апаратам або апаратам Боброва. Якщо без медичних термінів, то про переваги цього устаткування лікар говорить так. Всі ми хочемо комфорту. Ми хочемо не тільки комфорту для лікаря або медсестри, а й для хворого. Коли надходить хворий у важкому стані і коли ми можемо з будь-якого боку підійти і надати допомогу. Спочатку, наприклад, на одному рівні, а потім на іншому. Перевести, наприклад, з одного режиму надання допомоги на інший. Зараз це легко, просто і доступно. Сама будівля зібрана за модульною технологією. Витримані всі протипожежні та протиепідемічні норми. Робота персоналу організована так, щоб максимально зменшити контакт між пацієнтами та лікарями. Зокрема, передбачені декілька різних приміщень, щоб лікарі, які йдуть з роботи, не контактували з колегами, які прийшли на зміну. Воно складається з п'яти частин. Ми знаходимося в лікувальній частині, де знаходиться реєстратура, адміністративний корпус. Далі складається з реанімаційного, приймально-діагностичного відділення, безпосередньо лікувального і дезінфекційна. У комплексі 20 палат на 66 ліжкомість. У кожній палаті санвузол, телевізор та окремий вхід. Також у закладі є дві додаткові палати для людей з інвалідністю. У центрі є комп'ютерний томограф, УЗД, обладнання для лабораторних досліджень. Щоб забезпечити хворих киснем, побудували станцію-газифікатор. Ми побудували даний центр. Медичний центр порятунку та здоров'я. Враховуючи той фактор важливості, соціальний статус цього закладу в період пандемії, в період зросту цього інфекційного захворювання, було вкладено 155 мільйонів гривень для створення такого центру медичного. Прийом пацієнтів тут розпочнуть з 17-ї години 18 грудня. Після цього розпочнеться процедура передачі закладу у комунальну власність міста. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.